троє озброєних до зубів чоловіків, розбивши вітрину магазину заздалегідь підготовленою кувалдою, безперешкодно пробралися до залу магазину. Четвертий залишився чатувати на вулиці, при цьому в руках у нього був пістолет. Діяли злочинці злагоджено і блискавично. Буквально за 40 секунд вичистили вітрини з найдорожчими годинниками. Всі події фіксували камери відеоспостереження. Проглянувши відзняти, власник магазину висловлює резонну думку, що злодії заздалегідь готувалися і знали точний вміст вітрин. Адже втекти з найціннішим товаром їм вдалося ще до приїзду охорони. У нас сигналізація одразу сработала, ну, і в нас є тут і сторож, і, в общем-то, і кнопка. Ми вважали, що обезпечили себе. Але, як показала ситуація, що не все можна предусмотреть. Да. І я сподіваюся, що ми все-таки знайдемо виновних, і все, люди опасні, я одразу хочу сказати, глядя на записи відео, це дійсно люди опасні і, по-моєму, абсолютно без всяких тормозів. Свідків події знайти не вдалося, але люди, які торгують по сусідству, прийшовши на роботу, вже знали про цю пригоду. Ко мені підходив бомж і говорить, що так і так, утром він проходив, що було все розбито, часи лежали і вже як будто все прекратилося. А мої дочки крестні прийшли і розказали, що так і так, 4 чоловіка було, всі в масках були, один з пістолетом був і все. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини зухвалого злочину.